Вітаю на Суспільному. Це програма «Сьогодні головне». Мене звати Алла Самойленко. Права людини у місцях несвободи у воєнний час – така тема нашої сьогоднішньої розмови. І у студії у нас Оксана Кізаєва, регіональна представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Хмельницькій області. Вітаю вас, пані Оксано. Так, вітаю. У наш заголовок, у назву програми винесено таке словосполучення «місця несвободи». Поясніть, що це таке, бо звучить так, так трохи, можливо, не всім зрозуміло, що це таке. Ну, власне, місця несвободи – це там, де людина поміщається за певним відповідним рішенням державного органу чи органу місцевого самоврядування. І людина там знаходиться під опікою держави. Поняття «місце несвободи», воно є трохи ширшим, ніж місця позбавлення волі, тому що асоціюється спочатку як місця позбавлення волі, тобто установи виконання покарань, слідчі ізолятори, ізолятори тимчасового тримання, однак не тільки, оскільки це також ті заклади соціальної, зокрема, сфери, де люди перебувають під опікою держави. Тому до таких місць несвободи також відносяться і психоневрологічні інтернати, і дитячі заклади інтернатного типу, і, відповідно, геріатричні пансіонати для людей похилого віку та осіб з інвалідністю, а також інші місця. І важливо, напевно, зазначити, що з таких закладів, такі заклади підопічний не може з власного бажання залишити. Так, не може з власного бажання, є певна процедура. Да? Тому... Ви сказали, що до таких закладів несвободи належать геріатричні пансіонати. І от нещодавно на сайті Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини опублікований звіт про моніторинговий візит до Хмельницького геріатричного пансіонату для ветеранів війни та праці. Це от один з останніх ваших візитів. Так, це був останній візит. А після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, тобто від 24 лютого, чи проводились якісь перевірки, якщо так, то де? Так, звичайно, проводилися, тому що відповідно до закону і про уповноваженого з прав людини, і відповідно повноваження інституції не припиняються в зв'язку з введенням воєнного стану. Тому ми продовжуємо працювати і, звісно, першочергово здійснюємо моніторинг тих закладів, місць несвободи з метою перевірки, яким же чином дотримуються чи дотримуються права осіб, які там перебувають, проживають. До таких закладів найпершого закладу, до якого ми навідалися, це був наш заклад Хмельницький обласний спеціалізований будинок дитини. От, власне, також ми відвідали і установи виконання покарань, декілька установ виконання покарань Хмельниччини, і, відповідно, геріатричні пансіонати. Серед останніх – це Хмельницький геріатричний пансіонат для ветеранів війни та праці, а також Солобковецький будинок-інтернат та Вереміївський будинок-інтернат. Загалом таких геріатричних пансіонатів у нас 21, здається? Понад 20, так, 21. Ну, я в переліку на сайті обласної ради бачила саме 21. Про дитячі заклади. Ви сказали, ну, скоро 1 червня, День захисту дитини. І хотілося б дізнатися, захист прав дитини завжди це актуально. І в мирний час, а тим більше у наш непростий час. Що там ви перевіряли, як там справи? Дійсно, з початку повномасштабного вторгнення права дітей зазнали великих порушень. І Офісом Уповноваженого з прав людини, на жаль, кожного ранку є така сумна статистика, скільки дітей з офіційних джерел, неофіційних, виводиться цифра, скільки дітей станом на певний день постраждало внаслідок збройної агресії Росії. Ну, власне, на сьогоднішній ранок, відповідно,
Ця кількість загинуло 234 дитини і постраждало 433 дитини. І фактичну кількість цих загиблих і поранених встановити неможливо, тому що ми розуміємо, що в українських населених пунктах ще продовжують вестись активні бойові дії. Багато людей, багато дітей постраждали також, отримавши психічні травми, да, психологічні травми, тому що вони бачили те, чого не мали б бачити не тільки діти, а й дорослі. Так, да. Так. І вони потребують і психологічної допомоги, і підтримки. Ми здійснюємо моніторинг дотримання прав дітей на території, на теренах нашої Хмельниччини. Які це діти? Ті, що і перебували, чи є і переміщені? Є і внутрішньо переміщені діти, так. Відповідно, і відповідно ті діти, які знаходяться і проживають в закладах, які відносяться до місць несвободи. От саме Хмельницький обласний спеціалізований будинок дитини був здійснений моніторинговий візит, як до місця несвободи. Да? Ми моніторили дотримання прав дітей в умовах воєнного стану, чи відповідно забезпечені належним чином їх право на безпечні умови проживання. Ми, власне, дивилися, чи є запаси харчування, чи надається належним чином медична допомога і так далі. Ну, на момент нашого візиту були лише незначні порушення, які на сьогоднішній час, вже ми отримали відповідь від директора, керівника даного закладу, вони вже виправлені та усунуті. Ну, зокрема, в даному закладі облаштовано два укриття для діток. І, відповідно, вони потребували певного дообладнання, да, що вже було здійснено. Також дітки потребували деякі стоматологічного огляду і допомоги. Також цей недолік вже було усунуто і виправлено. Власне, щодо моніторингу дотримання прав дітей, ми здійснюємо такі моніторингові візити до різних територіальних громад нашої області. Зокрема, за останній час ми відвідали Кам'янець-Подільську міську територіальну громаду, де, відповідно, були і в службі в справах дітей. І, відповідно, в тих місцях, які були облаштовані для тимчасового розміщення внутрішньопереміщених і сімей з дітьми в тому числі. В місті Кам'янець-Подільський також були розміщені діти, які навчались в Донецькій області в професійно-технічних училищах з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які прибули на Хмельниччину в супроводі своїх вихователів. Ми з цими дітьми, це вже підлітки, ми з ними також спілкувалися, вивчали умови їхнього проживання, розмовляли з приводу в тому числі і психологічної допомоги, чи надається, чи потрібно, вивчали їхні потреби і намагалися відреагувати, залучивши відповідні і служби, і волонтерів для надання відповідної допомоги. Також частково сім'ї з дітьми з числа сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, були розміщені в одній з спеціалізованих шкіл, де також облаштовано нормальне, належні умови для проживання цих сімей і дітей. Діти мають можливість, і ми перевіряли, і користуються допомогою і логопеда, і психолога, відвідують різні корекційні заняття, відвідують і центр, інклюзивно-ресурсний центр, який обладнаний в тому місці. Тому от такі моніторинги виявляють певні проблемні питання, на які ми реагуємо з метою того, щоб забезпечити дотримання прав дітей найкращим чином. Також відвідували ми і Гвардійську сільську громаду, і Летичівську селищну громаду з приводу також моніторингу дотримання прав дітей в умовах воєнного стану та в умовах адміністративно-територіальної реформи. Були виявлені певні порушення. Ну, основне з них – це неналежне забезпечення соціальними послугами, да, саме дітей з сімей в складних життєвих обставинах і так далі. Тому що, на жаль, в цих громадах є вакантними посади психолога і, відповідно, соціального працівника, фахівця з соціальної роботи, який саме займається і надає відповідні допомоги і послуги соціальні таким сім'ям з дітьми. Така низка моніторингів, і в мене відразу декілька запитань, але почну з того. Оці
моніторинги – це планові, чи ви якось відкоригували свої плани, які були на початок року? Відкоригували плани, які були на початок року. Ну і якби плани коригуються кожного місяця. Да? Ми бачимо, що ситуація змінюється кожного дня, і тому і плани відповідно і наших моніторингових візитів коригуються постійно в залежності і від тої ситуації, яка є в певній області, да? Тому що інституція уповноваженого з прав людини. Відповідно, в різних областях і в деяких областях і немає можливості здійснювати певні візити в зв'язку з активними бойовими діями. Дякувати Богу, в нашій області ми маємо таку можливість, да, і ми відповідно працюємо, а плани вже коректуємо відповідно до обставин, відповідно до тих потреб або відповідно до тих звернень, які надходять як до нашого регіонального представництва, так і на гарячу лінію уповноваженого з прав людини. Обов'язково про це скажемо, куди звертатися і як звертатися. Друге запитання. Є певна процедура проведення, я не знаю, так, бесід, співбесід під час моніторингів, і це чітко за певними правилами, є вимоги достатньо такі серйозні. От вам особисто, як здалося, ваші, будемо говорити про дітей, ваші воєнний час проводити оті співбесіди з дітьми, щоб з'ясувати, який їх стан і чи дотримуються вимоги до прав дитини. Ну, звісно, під час таких візитів ми обов'язково спілкуємося з тими людьми, підопічними, вихованцями, мешканцями, які ув'язненими, засудженими, да, дивлячись, яке місце на свободі, які знаходяться в тому закладі, в місті на свободі. Основні вимоги до такого спілкування, воно має бути конфіденційним і за згоди самої людини. Да? Тобто, якщо дитина чи дорослий не погоджується, не має бажання спілкуватися, звісно, ми не наполягаємо, так? От, під час відвідування таких місць несвободи, під час воєнного стану, ну, майже в кожному місці, ну, не майже, а в кожному місці знаходилися внутрішньо переміщені особи. І навіть в установах виконання покарань так, також були евакуйовані, да, причому, ну, так, певна кількість з інших місць несвободи, які, відповідно, опинилися на території підконтрольній або є загроза внаслідок активних бойових дій. От, тому ми, звісно, з ними спілкуємося однозначно. Да? Люди, дуже важко з ними спілкуватися, да, з внутрішньо переміщеними людьми, ну, в більшій своїй частині, тому що деякі з них ще не відійшли від отриманої психологічної травми. Є певний навіть і такий депресивний якийсь стан, що буде далі. Немає віри в майбутнє, немає якихось планів, які мають люди і певні негативні наслідки тої війни, да, саме і втрати і родичів, і друзів, і майна, і це все болить, а тому спілкуватися, звісно, важко. От, але намагаємося також вислухати, да, в першу чергу, якщо людина вже має таке бажання, починає говорити, то потрібно її вислухати. Було в мене спілкування з психологом і говорила, що дійсно, коли людина не хоче про це говорити про психотравмуючі якісь ситуації, які вона пережила, про це говорити не треба. Але це важко і тим, хто проводить моніторинг, чи достатньо у вас ресурсів, чи достатньо людей, які би могли якісно проводити оці моніторинги. Так, в нас працюють і працівники нашого регіонального представництва, ми періодично також різні навчання проходимо, в тому числі і щодо проведення саме інтерв'ю під час моніторингів з різними категоріями людей. От, і відповідно з нами також залучаються монітори, це представники громадськості, які є небайдужими, і вони залучаються до наших візитів національного превентивного механізму, також які пройшли відповідне навчання і отримали доручення від уповноваженого з прав людини лише після закінчення певного навчання. А від влади хтось відвідує, чи то вже інша історія? Якщо це говориться про саме візити національного превентивного механізму, так, про те, що ми говорили, до місць несвободи, так, в рамках реалізації національного превентивного механізму, то ні. Ми ці візити здійснюємо самостійно, інституція уповноваженого, за участю громадськості. Тобто омбудсман плюс, це якраз наші монітори, громадські. Але
менше з тим, ви надаєте результати, звіти про проведення моніторингу цього владі, яка має відреагувати, так? Так, звичайно, за наслідками моніторингового візиту, одразу, навіть під час самого візиту, ми вже озвучимо керівництву закладу ті недоліки, які ми вже побачили, да? Що потрібно вже зробити, да? На що потрібно звернути увагу. От. І також готується прес-реліз, який виставляється і на сайті Уповноваженого з прав людини, і на сайті нашого регіонального представництва, де коротко описано наслідки моніторингу. Да? Коротко, що... але конкретно. Конкретно, да, коротко. От, і на що потрібно звернути також увагу. В подальшому готується вже детальний звіт за наслідками моніторингового візиту, до якого долучаються і фотоматеріали на підтвердження певних порушень чи недоліків. І такий звіт, і акти реагування, листи реагування направляються вже до відповідних державних органів, підпорядкуванні яких знаходиться даний заклад, а також до керівника закладу. Надається термін для того, щоб усунули недоліки вони і надали нам відповідь, що здійснено, що виправлено, в чому, можливо, є певна затримка, тим паче зараз в умовах воєнного стану ми розуміємо, що не все можливо виправити, наприклад, те, що стосується матеріальної бази, якихось певних проведення необхідних ремонтних робіт і так далі, да, тому що кошти витрачаються, якби є пріоритет витрачання коштів, які на інше. Друге запитання з того, про що ми говорили, ви так згадали про наявність укриттів, приміщень, де можна заховатися під час повітряної тривоги. Раніше були такі вимоги, чи це така вже вимога сувора реально з цього часу? Ну, я говорила про те, що першим візитом спочатку воєнного стану, це саме був візит до Хмельницького спеціалізованого будинку дитини, і в даному будинку дитини є два укриття, які мають окремі виходи, які належним чином працівники обладнали, потребувалося деякі зміни внести і до обладнання, що вже здійснено на сьогоднішній день. От, ну, тому що це одна з вимог саме забезпечення безпеки дітей, да? Гарантія збереження життя. Да. От, тому така вимога в тому закладі дотримується і, відповідно, ми здійснювали моніторинг. Також, чи наявні плани евакуації, чи люди, якщо ми говоримо вже про геріатричні пансіонати, психоневрологічні інтернати і інші, чи люди, вони обізнані, що потрібно робити, да? Чи персонал підготовлений, чи проходили вони відповідне навчання, яким чином це облаштовано. Ну, звісно, в геріатричних пансіонатах таких укриттів, ну, в тих, які ми відвідали, немає, є особливості, да. Ну, до прикладу, ті геріатричні пансіонати Силопковецький будинок-інтернат, Вереміївський будинок-інтернат, відповідно, але також є плани евакуації, хоч немає таких укриттів, да, куди. І люди обізнані з приводу того, що вони у випадку сирени, у випадку тривоги, вони можуть і повинні, саме є певні облаштовані місця на коридорі, де є несучі стіни з двох боків, да, тому що, ну, немає такого укриття, як його можливо швидко, ну, його неможливо за місяць. Зараз, так, за місяць, да, тобто ті укриття, які є, приводяться і вже приведені, ну, здебільшого в належний стан, але якщо його взагалі немає, то зрозуміло, що ситуація складніша. Але мають бути всі підготовлені і навчені, і насамперед і персонал, і люди, якщо вони сприймають якби цю реальність і мають можливість самостійно це здійснити, то дійсно вони повинні знати, що потрібно робити. Ми, до речі, от коли були в нашому Хмельницькому останній з візит в геріатричному пансіонаті, то туди, відповідно, евакуйовані є мешканці з одного з психоневрологічних інтернатів Донецької області. От. І ці мешканці, як нам кажуть, і працівники от закладу нашого, і інші мешканці, вони в першу чергу тільки чують сигнал тривоги, вони в першу чергу спускаються на перший поверх, в то облаштоване, ну, на коридорі приміщення, так, для укриття, не нехтують зовсім, да, тому, бо що вони бачили, вже, чим це вони може вже, да, вони вже пережили, і вони вже на власному досвіді бачили це. Ну, і
певна авторитетна думка їхня з приводу того, що таке належить ховатися. Так. І з приводу, от, наприклад, таких, що порадувало, да? Що ці внутрішні переміщені, які знаходилися в нашому геріатричному пансіонаті, ну і інші мешканці, так, але в першу чергу ті, да, які подивилися на умови перебування якби іншим зором, вони всі захоплені. Тобто створені настільки комфортні, належні умови в нашому Хмельницькому геріатричному пансіонаті для їхнього перебування, що люди, ще ми нічого не запитували, вони вже дякують, яке чуйне ставлення і персоналу, і відповідно, і за харчування, і за, ну, за всі створені для них умови, вони вдячні, і ну, якби це радує, що так, таким належним чином забезпечуються їхні умови в нас тут, в Хмельницькому. Фінансування. Наступне запитання, знову ж таки, от в тому звіті, про який моніторинг останній, який був, там зазначено, що середньоденне утримання, мається на увазі харчування і медикаменти, от 99 гривень і 46 копійок – це на харчування, і 3 гривні 41 копійка – на медикаменти. Різняться ці кошти в різних… Да, різняться, але не дуже. Не дуже. Ну, наприклад, перед тим ми відвідували Вереміївський будинок-інтернат, от в мене якраз з собою матеріали, то там харчування 92, тут 99, там 92, а витрати на медикаменти 3,25, там 3,41, тут 3,25, тобто різняться. Невелика різниця. Не суттєво. Це гроші… Бюджет місцевий чи держава щось дає? Ну, власне, люди, підопічні, які перебувають, да, в таких закладах, відповідно, вони можуть перебувати на певних умовах. Да? Так, так. Тобто вони можуть перебувати на умовах платних, тобто шляхом укладення певного її угоди, і, відповідно, їхні родичі, чи вони самостійно оплачують певні послуги, є певний розрахунок тих послуг і так далі. Або ж, відповідно, якщо це є одинокі особи і відповідно, є направлення, да, для поміщення Департаменту соціального захисту населення щодо розміщення в таких закладах, то тоді, відповідно, вони отримують 25% своєї пенсії, а 75% йде на покриття витрат щодо їхнього утримання, да, в таких закладах. От. Про ті гроші, які на медикаменти. Колись в розмові нашій з вами було, зачепилося, що деякі громади дають, додатково виділяють кошти на медикаменти. Це так і залишається? Чи? Ну, власне, так, в кожній громаді по-різному, їм є і велика і волонтерська допомога, і благодійні організації, є певні заклади, які самостійно навіть і шукають і благодійні організації допомогу, і ми бачу, я от відслідковую, підписуюсь на сторінки таких закладів і дивлюся, і з радістю сприймаю, що певна благодійна допомога надається в тому числі і от таким закладам, місцям несвободи, да? Тому що дійсно цих коштів на медикаменти не вистачає, так? Тому що це невелика. Якщо ми будемо говорити про те, що потрібно забезпечити, на якому рівні, да? То це, ну, такий мінімум, да? На який, щоб люди там найнеобхідніше, і то не найдорожче. Але далі, якщо, знову ж таки, про права внутрішньо переміщених осіб, їх треба зареєструвати, бо, от знаєте, коли кажуть, до нас в область прибуло от стільки людей, громадян, українців з тимчасово окупованих територій чи тих територій, де ведуться бойові дії. Чи ведеться облік людей, які переміщуються в місця несвободи, і хто цим займається, як справи з цим? Ну, власне, щодо
Тих, які ми відвідали, так, ну от вперше це був ремійський будинок-інтернат, і на той момент там також були люди, які є внутрішньо переміщеними особами, однак на момент нашого візиту, оскільки вони поступили ну, незадовго до нашого візиту, ну, але вже певний час прийшов, жодний з цих людей не був зареєстрований і не мав статусу як внутрішньо переміщена особа. На що нами було звернуто увагу, було відповідно також сконтактовано з юристами місцевого центру надання безоплатної вторинної правової допомоги. І вже буквально за 5-6 днів після нашого візиту нас повідомили, що всі особи, які знаходяться в цьому закладі внутрішньо переміщені, вже поставлені на облік і реєстрацію і відповідно зареєстровані як внутрішньо переміщені особи. А відтак вони також можуть отримати і цю підтримку, і грошову підтримку, на яку мають право внутрішньо переміщені особи. Ну, от в такому закладі, як Веремійський інтернат, наприклад, він далеко знаходиться від служб соціальних, для того, щоб людина самостійно могла звернутися, зареєструватися, взяти, отримати відповідні документи або довідки. Деякі з тих мешканців і не могли зареєструватися, оскільки в них не було таких гаджетів, і в дії вони не можуть, і не обізнані, або похилого віку, або, ну, тобто є певні проблемні питання, а тому такий соціальний супровід, він потрібний, і надається безоплатна і правова допомога таким громадянам і, відповідно, соціальний супровід. І ситуація була виправлена. То, можливо, такий циркуляр всім цим геріатричним пенсіонатам розіслати, що от так треба зробити? Вони знають. Так. Вони знають. Ну, наприклад, ми коли от останній візит до Хмельницького геріатричного пенсіонату, чи то, що він в місті, не знаю, але ми коли відвідували, всі вже мають і відповідний статус зареєстровані, і отримують допомогу щодо як внутрішньо переміщені. Про пенсії, які 75% на їх отримання, з цим проблем немає, бо ж там, я не знаю, як організовано ці кошти, вони зараховуються автоматично на рахунок, з цим все гаразд? Ну, наприклад, в даному закладу, у Хмельницькому геріатричному, то виникали такі проблемні питання, про що нас працівники повідомляли. Так. Працівники залучали відповідних представників банків, вони приходили туди, в геріатричний пенсіонат, і сприяли в оформленні всіх належних документів для того, щоб перевести ці виплати на картку. Да? Тому що в одного картка загубилася, потрібно бувало поновлення, хтось там залишив вдома родичам чи ще щось. Ну, тобто були такі питання, і вони були вирішені, влагоджені. Тобто на даний момент в тих закладах, ну, як ми довіряли, відвідували, да, то таких питань не виникало. А ті, які Укрпошта, ті, що отримували через Укрпошту? Не було таких, але є певний порядок, потрібно звернутися і написати відповідне звернення, куди перераховувати через пенсійний, щоб ця виплата була переведена, чи на картку, оформивши картку, чи відповідне відділення, де знаходиться внутрішньо переміщена особа. Можна вважати піклуванням про здоров'я підопічних оцих місць несвободи запровадження карантинних обмежень, коли не дозволялося відвідувати їх через ті карантинні обмеження ковідні. Ну так, звичайно, були певні обмеження. Тому що самі підопічні відносяться до такої групи ризику. Да? Тобто вони мають певні старші люди, вони мають певні захворювання, хронічні захворювання і так далі. От, ну, наразі така ситуація вже має певні пом'якшення. Да? Ми знаємо і рівень того, і небезпеки. Ну, це вже на законодавчому рівні Міністерство охорони здоров'я. Так. От, тому, так. Тому і потрібно певні приводити у відповідність, да, відповідний певний порядок, який склався в тих закладах щодо можливості їх відвідання, осіб, які там перебувають, а також можливість їхнього виходу з території закладу, тому що вони мають це право, да, на там за певних питань, які їх їм потрібні. Ну, в нашому геріатричному пансіонаті на день наш візиту висіло відповідне оголошення, що заборонено відвідування мешканців інтернату і так далі. От, відповідно, коли вже під час візиту ми з'ясували, що їх таки відвідують, тому що є книга відвідування. Попри то велике оголошення, де що
заборонено, їх все-таки відвідують, тому що розуміють, ну, якби, яка зараз ситуація, і що вони також потребують певні і підтримки, і з боку родичів, і так далі. От тому і самі мешканці закладу повідомляли, що там вони мають побачення з рідними, там, чи на вулиці, чи є певна кімната спеціальна для відвідувань. От тому нами було зроблено зауваження, воно вже виконане на даний час, щоб привести у відповідність оголошення тому діючому порядку і відповідно, як є насправді щодо порядку відвідування і можливості виходу з тих закладів. І вже буквально вчора мені вже скинули фотозвіт стосовно того, що там вже на тих місцях інші оголошення. Тобто вже є відповідно графік, коли це можливо робити, да, тому що в них є теж певний режим, да, коли їх можна відвідувати, з якого по який, і попередній, і телефон, з яким можна проконсультуватися, отримати інформацію і так далі. Тобто такі вже зміни відбулись. То вже такого немає, а то залишалися ці установи, як кажуть, на чеку, щоб не пройшов той вірус, а тут інша біда. Так, вони ще від того, що стали ще більш закритими. Да? Так, тобто ці місця на свободи, вони і так, якби їхня проблематика в тому, що вони закриті, да? Що вони закриті для людських очей. Тобто вони найчастіше і так і розташовані десь в таких місцях, яких от. І відповідно відвідування ще заборонено. Вони ще більш закритими ставали, а це збільшує ризик порушень прав людей в таких місцях на свободи. Ну, будемо сподіватися, що ті зауваження, які ви на які ви вказали, будуть виправлені, якщо це порушення. Дякую вам за те, що ви прийшли до нас. І ще хотілося б дізнати, яким чином і куди звернутися, якщо є підозра, що чиїсь права порушуються? Звертатися потрібно до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. У нас працює цілодобова гаряча лінія, так, де приймаються різні звернення, і на даний час це є багато звернень в зв'язку з тими проблемними питаннями, які виникають внаслідок військової агресії проти нашої країни. Тому телефон гарячої цілодобової лінії Уповноваженого – це є 0800 50 17 20. Також на Уповноваженим з прав людини є окрема лінія, де постійно надається безкоштовна психологічна допомога. От, і також телефон даної гарячої лінії, от, будь ласка, для сприйняття. І електронне звернення. І електронне звернення, можливо, так само відповідно звернутися. На сайті Уповноваженого є контакти регіональних представництв, тобто кожної області, де є також і телефон, і відповідна електронна адреса, куди ви також можете звернутися. Це має звернутися сама людина, яка вважає, що її права порушені, чи якийсь представник, родич цієї людини? Ми приймаємо різні звернення, так? Тому що якщо відносно людина звертається відносно порушення своїх прав, то, звичайно, вона звертається сама відносно, що її право таке порушено, або якась така складна ситуація і так далі. От. Якщо відносно тих людей є, ну, діти, да? Тобто це також вони можуть звернутися їхні законні представники, але діти мають право і напряму звернутися. От. І, відповідно, особи, які позбавлені дієздатності, вони відповідно, представники. Або людина, можливо, не має такої можливості, то, відповідно, інша особа звертається за її дорученням. Це також може бути. Але також до нас і надходять такі звернення, як ми кажемо, дзвіночки, що десь є якесь порушення, да? Особливо в цих місцях несвободи, в цих закритих закладах, що ось хтось там чи заїжджав з гуманітарною допомогою, чи працівники навіть цих закладів, чи ще щось, і вони повідомляють, що ось є ось такі тривожні, є підозри, є такі тривожні сигнали, на які ми також реагуємо, ну, ми їх фіксуємо, і в першу чергу тоді вже їдемо до тих місць на свободи, як ви питали, чи ми змінюємо, якісь корективи вносимо, так, оце якраз з той... яких є відповідні такі дзвіночки щодо порушення, да, прав. Ну, одна справа, коли є підозра, що порушуються права людини, інша справа, коли вже це доведено, і треба вже реагувати. Дякую вам за розмову, ще раз дякую. Дякую що... вам за запрошення. Нагадаю, у нашій студії була Оксана Кізаєва, регіональна представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Хмельницькій області. Ви дивилися програму «Сьогодні головне» на каналі Суспільне Хмельницький. До зустрічі у наступних програмах. Слава Україні!